can't leave her. Forever, I always need her. She lied, but I believe her. Love sick, I got that fever. Love stupid, I know it. Love stupid, I know it. I know, cause I'm a fool in love. Хто він великий Гетсбі? Чи знає хтось, як він виглядає? Здається, його ніхто ніколи не бачив і не знає. Чи зможемо ми його колись побачити? Та познайомитися? О, ні, він надто втаємничений та полюбляє приватність. Повторюю, його ніхто ніколи не бачить. А я побачу, так побачу і познайомлюсь з ним. Панове, ви всі хотіли бачити його та познайомитися з ним. Отже, знайомтеся! Ось він, наш великий Гетсбі! Вірною дорогою маєте йти, діти мої. Через сервісний пакет, через легке каско, через єврокаско, через кроси повного житлозахисту до прибутку нашої компанії. Буде в компанії, буде у нас і в мене. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Skeetin' bada pop. Skeetin' bada pop.